Напередодні близько 6-ї вечора у Люботині загорівся православний свято-миколаївський храм. На ліквідацію пожежі приїхав черговий караул місцевої пожежної частини. Як повідомили у прес-службі надзвичайників, коли рятувальники приїхали, вже спостерігалась значна пожежа. Полум'я охопило близько 200 квадратних метрів храму. Для ліквідації вогню знадобились додаткові сили та засоби. Коли під'їжджали наші перші підрозділи, відкритий вогонь вже був, як на кровлі вже полум'я бачив керівник караулу, а також вже повністю охоплене все приміщення вогнем. На допомогу з Харкова вирушили ще 6 від пожежних автоцистерн і та одна автодрабина. Також з залізничної станції «Основа» прибув пожежний потяг з метою забезпечення достатньої кількості води цілей пожежогасіння. В 19 годин 40 хвилин пожежа була локалізована і вже в 23 години 55 хвилин пожежа була ліквідована. В гасінні пожежі приймали участь 8 відділень на автоцистернах і одне відділення на автодрабині. При пожежі травмованих та загиблих немає. Вогонь знищив книги, ікони та інше церковне приладдя, що знаходилось у приміщенні храму. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Покарання передбачає від 3 до 10 років в'язниці.